Отже, шановні, почнімо з дронів для головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це дрони дальнобійні, на які ми збираємо за вашої участі. Це такі складні і великі комплекси, які літають далеко, долають ворожу систему протиповітряної оборони, долають системи радіоелектронної боротьби і, зрештою, влучають туди, куди потрібно. Кажуть, що у Путіна істерика в зв'язку із тим, що дрони, далекобійні українські дрони, пошкодили цю гордість російського повітроплавання, скажу так, воєнно-космічних сил, а це винищувачі. Ну, насправді, вони не п'ятого покоління, а вони не відповідають цим параметрам, але це найновіше, що є на Росії. Су-57 мається на увазі, із старими двигунами, від старих сушок. Ну, але тим не менше, та, таких машин у росіян зовсім небагато, здається, 6 штук було, вони всі майже експериментальні. І, ну, от, до прикладу, наше головне управління розвідки повідомляє, що реакція Кремля та особисто російського диктатора на пошкодження цих Су-57, ймовірно, пошкоджено дві машини, є дуже гарячою, так сказав пан Юсов. Я перевірити не можу, що відбувається в бункері у Путіна, ну, але цілком ймовірно, якщо це поштучні одиниці експериментальної бойової техніки, до яких дотягнулися українці, то цілком можна собі уявити, які емоції і настрої у російських керівників. А далі, шановні, все це дуже добре, що ми так детально аналізуємо політичну ситуацію в країнах-партнерах. Ми ж вже так от ніби частина європейського організму, адже все, що відбувається в об'єднаній Європі, впливає так чи інакше і на Україну. Але треба розуміти, і що відбувається всередині країни, погодьтеся. Мустафа Найєм прийняв рішення подати у відставку з посади голови Державного агентства з відновлення через, як він сказав, системне перешкоджання роботі. На зв'язку з нами Олег Риб Бачук, голова та співзасновник громадської організації «Центр спільних дій», колишній віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції. Пане Олеже, радий вітати вас в ефірі. Вітаю, слава Україні. Героям слава. На вашу думку, заяву і відставку Мустафи Найєма з цієї посади перспективної, безсумнівно, тому що, ну, зрозуміло, що Україна потребує масштабного відновлення. Заява Мустафи Найєма, відставка, це можна кваліфікувати як політичний демарш? Ну, так, можна, але я не здивований цьому рішенню Мустафи. Треба сказати, що я з ним знайомий вже там декілька десятків років і спілкувався на різних стабелях його там кар'єри, коли він був журналістом, коли він був громадським діячем на майданах, потім «Укроборонпром», потім Міністерство інфраструктури, і я мав декілька зустрічей з ним вже в цій агенції. Мені цікаво було за ним спостерігати, тому що він для мене представник цієї іншої генерації колишніх там журналістів, розслідувачів, громадських діячів. Він був народним депутатом. Для мене було трошки дивне рішення, коли вони там пішли саме в партію до Порошенка. Але попри все, і він один, ледве не єдиний із тих, кого я знав, який все-таки наважився, пішов у виконавчу владу і брав дуже складні участки роботи. І мені було цікаво, я для цього і прийшов до нього уже в агентство, щоб поцікавитись просто так, неформально, власне кажучи, що ти тут робиш, чим ти займаєшся, яка твоя мотивація. І я був приємно вражений його відвертістю і саме основне тим фактом, що є зараз люди, які чудово розуміють невдячність того, що вони роблять, але які готові братися за цей фронт робіт. Єдине, на чому Мустафа наполягав, що його в команду взяв Олександр Кубраков. Правда, Мустафа сказав, що він там теж десь разом з Кубраковим декілька місяців працювали там на Банковій в перші місяці повноштабної війни, тобто він якось опосередковано був відомий для президента. Але він чесно сказав, що от всі ці політичні ризики бере на себе Кубраков. І тому у нього Кубраков запросив його на цю посаду, Кубраков запросив його на посаду Міністерства інфраструктури, і потім Кубраков запросив йому очолити це агентство. Але я чудово розумію, про що йде мова. У мене була схожа ситуація в моєму житті, коли я там працював у політичній зв'язці з Віктором Ющенком, там на різних посадах.
І тому, коли Кубракова звільнили, для мене стало зрозуміло, що це питання тільки часу, коли буде змушений піти, чи звільнять, чи сам піде Мустафа Найєм. І, власне кажучи, в опублікованій його заяві всі причини досить зрозуміло викладені. З того, що я зрозумів, що тиск почався не сьогодні, та він тривав вже якийсь час. Тому роз'ясніть, будь ласка, як в принципі працює цей державний механізм. До подібних демаршів із заявами призводять попередні компроміси? Ну, коли посадовець погоджується на щось, так, він собі думає, що ну треба перетерпіти якийсь там критичний період і не вбачає в цьому певної системи. Знаєте, в мене була десь годинки півтори відверта розмова з Мустафою, і в мене таке враження, що насправді Кубраков, який в певний час був одним із фаворитів президента, який навіть спілкувався напряму Зеленським, що, власне кажучи, і привело до його наступної відставки, тому що голова офісу Єрмак таких речей терпіти не може і не допускає. Він намагається від таких людей позбавлятися. І тому Мустафа фактично він був в політичній тіні. Він мені не раз на цьому наголошував, що фактично всі ці політичні рішення, в тому числі його агенція, він самостійно не взаємодіяв там з Кабінетом міністрів напряму, маючи на увазі, він агентство не отримувало там якихось прямих бюджетних коштів. Це була частина Кабінету міністрів, а Кубраков у тому Кабінеті міністрів був дуже впливовою фігурою. Він один момент там був першим, він там був віце-прем'єром, але він, оскільки він здобув прихильність президента, то його міністерство, він потім став віце-прем'єром, його міністерство обростало можливостями і фінансами. Це дуже така риса українського цього урядового механізму. Якщо ти у фаворитах, то тобі і бюджетних коштів більше дістається. І всі ці негаразди, які пішли у Мустафи, це була одна кампанія. Так, у мене вже тут тривога звучить. Це була одна кампанія, яка була направлена на витіснення Кубракова з цієї владної системи. І відповідно Мустафа вже там просто був як об'єктом частини кампанії по боротьбі з Кубраковим. Тому коли почали зменшувати бюджети, відповідно правда, він же мені тоді скаржився і на зарплати, а після цього зарплати ще раз знищили. Але я повторюю, моє відчуття було, що Мустафа фактично був в політичній тіні Кубракова і авторитет Кубракова допомагав йому уникнути багатьох там неприємних рішень. І, відповідно, коли Кубраков пішов, все реально загострилось. Тобто, про що ми з вами зараз говоримо? По суті справи, ми говоримо про битву фаворитів. Я правильно все розумію? Ну, от відставка Олександра... Відставка Олександра Кубракова, вплив Андрія Єрмака на прийняття рішень. Ну, слухайте, це Франція 17 століття, я не помиляюсь? Так, і тут немає місця. От знаєте, що я задав Мустафі, бо я був у нього в офісі, мені було цікаво. А? Ви мене чуєте? Так, чудово чуємо. І не лише просто картинка зависла. І не лише я чую, між іншим. Я був трошки такий у нього в офісі, це офіс Укравтодору, я там ніколи не був біля Олімпійського стадіону. І на мене це таке гнітюче трохи враження, оця казйонна атмосфера. І я його запитав, слухай, якого біса, ти ж мільйон проблем, а чому ти це робиш? А він такий, та ви що, Олег Борисович, це ж такий драйв, це такі задачі, це такі можливості. Я привів сюди команду, і було видно, що йому реально подобалося робити надзвичайно складну роботу державного чиновника. В мене нема сумнівів, що він ніякі там схеми не вставлявся. Він зразу сказав, що агентство взагалі не працювало живими ресурсами. Агентство було таким посередником і розробляло плани, там, проекти на замовлення там або державних органів, або місцевих громад, але йому страшенно подобалось це розбудовувати. І він, для мене Мустафа, це один із тих небагатьох людей, який реально хотів
бути ефективним державним чиновником, йому потрібно було тільки певні умови. І йому це подобалось, і він цим горів. І тому так це зараз, і це ми так багато чуємо, що ніхто не хоче йти на державну посаду. Ми чуємо про те, що от люди там неефективні, але ж ні Кубракову і ні Мустафі ніяких якихось серйозних звинувачень у неефективності не було сказано. Але всі, хто розуміється в хитросплетіннях цих стосунків між Печерським і Пагорбом, чудово розуміє, що це Андрій Єрмак просто продовжує витискати з різних владних посад людей, які для нього чимось, або які не з ним прийшли, або які по відношенню до нього недостатньо лояльні особисто, або які набираються на хабство вибудовувати прямі комунікації з президентом. В даному випадку це мова не про Мустафу, але це було великим гріхом в очах Єрмака у Кубракова. Наскільки я розумію, чому люди не хочуть іти на державну службу, в тому числі, що можна отак сходити на державну службу, і навіть пробувши там незначний проміжок часу, не просто там засвітитися, а це означатиме, що НАЗК займатиметься вами впродовж всього вашого наступного життя. І будуть різні підлі питання ставити, а звідки у вас новий Мерседес? Ви ж були колись на державній службі. Але скажіть, пане Олеже, коли, ну, формула така вимальовується, коли один фаворит президента, в дужках читаємо, Андрій Єрмак, знищує політично, звичайно, іншого фаворита президента, в дужках Олександр Кубраков, сам президент на це якось впливає, чи все йде на самоплин? Складно сказати. Ну, очевидно, що для Зеленського характерно кимось захоплюватися, а потім дивним чином це захоплення проходить, і Зеленський взагалі втрачає інтерес до того чи іншого посадовця. Ми це бачили за історію президентства не раз. І це не краща риса, тому що так як, наприклад, Володимир Фесенко любить це пояснювати, він зараз ближче працює з Банковою, він краще знає всі інсайди, він говорить про те, що президенту дуже важливо там спокій і злагодженість в команді. Ну от якщо там Татаров чи там Шурма, який зараз, виявляється, їде у Берлін на конференцію по відновленню, а прем'єр-міністр Мустафу викреслив вже ще вчора. То якщо ці люди там між собою спілкуються нормально, і Єрмак доповідає президенту, що це все клас, роздраю немає, ну то і добре. Але це така дуже дивна формула, тому що ніколи не може бути показником ефективності команди там абсолютна синхронність дій, тому що стильні персоналі в сильних командах вони конкурують, вони можуть спорити, вони можуть навіть там дуже конфліктувати, але це загалом покращує ефективність роботи команди. Коли в команді оце така злагодженість, яку ми бачимо зараз, то якщо вона подобається президенту, ну це точно впливає і на ефективність, і це дозволяє, ну, фактично, зловживати Єрмаку своїм можливістю, бо такого доступу до президента, як у Єрмака, немає ні у кого іншого членів команди, ні у Кубракова, я вже мовчу про Мустафу, там він там міг бачити президента пару разів. Але так, це проблема. Це проблема тієї формули управління державного, яка нам ще не раз аукнеться і яку нам треба міняти, бо, дасть Бог, ми почнемо переговори про набуття членства в Європейському Союзі, а в Європейському Союзі подібних формул, подібних механізмів державного управління точно немає. Там зваженість, там конкуренція заохочується, і там є розподіл повноважень. Там неможливо так концентрувати впливи, зокрема, бути головним кадровиком країни, людині, яка не пройшла ні політичний відбір, ні має якогось минулого і не має власного досвіду державного управління. Нам з цим треба
нам все треба боротися, бо з такою формулою управління, я не втомлююся повторювати, у нас фактично немає можливості реалізувати ті дуже такі амбітні зобов'язання, які ми зараз беремо і будемо брати перед Європейським Союзом. Але це показове аутодафе таке політичне, як ви вважаєте? Ну, щоб ніхто з політиків потенційно навіть і не намагався протоптувати стежки до кабінету президента в обхід Андрія Єрмака? Ну, дивіться, ну вже ж ми з вами навіть у всі студії не перший раз обговорюємо якісь зміни, які пояснюються звільнення заступників чи інші речі, які пояснюються, ну, виключно позицію Андрія Єрмака. Я бачу ту хвилю, яка йде зараз по західній пресі, там Банкова намагається щось там пояснювати, що це чи то ІПСО, чи то проїзки Кремля, чи ще якусь дурню. Але мені особисто, як людині, яка знає, як працює ці коліщатка в українській владній системі, мені зрозуміло, що це дуже контрпродуктивна схема. Це не вперше в Україні. У нас були там періоди там Кучми та Бачника, був Балога, був Медведчук, так досить сумно звісний саме подібним стилем роботи на Банковій. І жоден з них не приніс президенту, на якого вони працювали, якихось успіхів. Всі вони закінчились політично дуже, дуже погано. Але бо з ними зараз просто країна в інших умовах, виклики інші, війна, ставки дуже високі. І на цьому фоні враховувати настрої, намагатися вгадати, що подобається, що не подобається там комусь із чиновників на Банкові, для того, щоб ти був ефективним міністром чи менеджером, чи міг робити, міг просто служити як державний службовець, служити країні. Ну це дуже якась дивна і збочена формула. І очевидно, що всі, хто для себе розглядають можливість стати або прийняти те чи інше запрошення, чудово дають собі звіт у тому, що для них надзвичайно важливо от бути лояльним і подобатися там, в даному випадку Єрмаку, бо без нього твоя кар'єра не складеться. Ну і я ще доводилось мені чути, що Олександрові Кубракову закидали його таку надто активне спілкування з послами країн-партнерів і забагато інформації, які від нього отримували наші колеги, наші іноземні партнери. Та у нас зовсім обмаль часу. Пане Олеже, як все це позначиться на тому, що у нас на носі, вибачте, даруйте, будь ласка, конференція з відновлення в Берліні, а і Мустафа Найєм, який очолював державну агенцію, ну, а раніше і Олександр Кубраков, а вже не при справах. Та? І якимось чином це позначиться на характер дискусії, ну, достатньо важливої з точки зору відновлення України? Це не остання конференція по відновленню, і найбільша проблема української влади на цих конференціях, що вона мріє і намагається сконцентрувати всю допомогу на якійсь структурі, яка буде в Україні, яка буде визначати пріоритети. Повний ігнор або повне ігнорування, наприклад, органів місцевого самоврядування, мерів, про що неодноразово говорили на Заході. Тому я думаю, що з точки зору там перспективи, це от зараз безпосередньо на Берлінській конференції буде гіркий осадок, але це не буде принципово визначати тональність самої конференції. У нас є значно більші структурні проблеми, але просто оці звільнення тільки додають скепсису західним політикам і західним інвесторам. Тому що, зокрема, і у Кубракова, ви правильно сказали, була гарна репутація, яка з точки зору знову того ж Єрмака і привела до того, що Кубракова треба прибирати. І Мустафа давно відомий з тим, що він контактував напряму із посольствами в різні етапи своєї кар'єри. Я це добре пам'ятаю, бо в мене була така ж історія. Мене теж попереджали ще в часи Кучми, що треба уникати спілкування з послами, бо це не подобається на вулиці Банковій. Ну, але бачите, скільки вже президенти помінялися, міняються чиновники, але зараз Україні точно потрібно максимум людей, які вміють спілкуватися з західними партнерами і які мають цю довіру і які бажають там працювати. Тому що те, що Шурма в складі делегації
мене не надихає. Я не думаю, що це посилює наше представництво і довіру до роботи нашої делегації в Берліні. Дякую. Олег Рибачук, голова та співзасновник громадського об'єднання «Центр спільних дій», колишній віце-прем'єр України з питань європейської інтеграції. Вдячний і пане Олеже вам. А вдячний вам, шановні наші слухачі, за те, що ви підтримуєте нашу ініціативу із збору на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Справа перевірена, справа надійна і справа високоефективна. Тож, всі реквізити в описі до цього відео. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.